Друзі, ну, значить Володя. В, значить любов. Володя. Володя і любов. І любов. Добрий вечір всім, хто з нами. Наш телеканал «П'ятниця вечір», як зазвичай, о 18-й. У п'ятницю з цими прекрасними людьми. І з цими прекрасними людьми. Так. Лана Шевчук. Прекрасними людьми. Лана Шевчук, Макс Назаров, Ангеліна Пучик. І Антон Довлатов. Добрий вечір, друзі. Нас спершу заспокоюють, що війни не буде, що все спокійно, що це все брехливі телевізори. А потім знову нагнітають і знову кажуть, що у нас під загрозою Харків. Чому справа? Будемо розбиратись. Але я хочу наголосити, що буквально сьогодні прес-секретар нашого президента Сергій Нікіфоров пояснив риторику нашого президента щодо можливої окупації Харкова Російською Федерацією. Сказав, що це президент сказав гіпотетично. Це гіпотетичний сценарій. Може, чи варто, гіпотетично? Чи варто думати, що всі передвиборчі обіцянки нашого президента так само були, знаєш, гіпотетичними? Про це і мова. Треба порахувати, він почетним чи нечетним давав ці обіцянки, тому що, судячи з цього, щодня змінюється позиція, а просто перед ефіром прийшла інформація, що Канада дає 120 мільйонів доларів. Зараз би ці гроші перемогли, а не от це от все. Але треба ж розібратися, колеги, що нам робити з цією риторикою щодо нападу Російської Федерації і щодо спростування такого гіпотетичного сценарію нашого президента. Чи бути на чілі, чи бути в ресурсі, чи бути у потоці. Але, на щастя, наш сьогоднішній гість завжди у ресурсі. І це... Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Давайте вітати. Олег Валерійович, добрий вечір вам. Доброго, бачу в настрої, Олег Валерійович до нас йде. Я хотів наче якраз особисто йому дав. Добрий вечір. Вечір. Олег Валерійович по карантину. Ми наче чокаємося з вами. Та, ну, сподіваюся, хотів що сказати, поки не в потоці. Олег Валерійович. Тут би не чокнутися в країні. Скажіть, будь ласка, як у вас настрій? Чи тривожно вам на душі через те, що відбувається от в міжнародному сенсі, і те, що пов'язано з Україною, нагнітання постійне, що під загрозою наша держава, що може бути повномасштабне вторгнення Російської Федерації? Чи ви все ж таки не вірите цим нагнітанням і спокійний? Тривожно, як і в кожній українській сім'ї. Я думаю, що кожен зараз, в кожній українській хаті. Люди сидять і реально бояться, тому що... Ну, як можна жити, як можна будувати плани, як можна думати про майбутнє будь-якій людині, коли ти не знаєш, що буде завтра? Пане Олего, як ви пояснюєте риторику, змінну риторику нашого президента, коли буквально на днях він усім українцям у своєму відеозверненні сказав, що панікувати не треба, що гречку та сіль бігти купувати не треба, і розвідка українська володіє інформацією, що Росія нападати не збирається. А буквально вчора західній пресі він дає інтерв'ю BBC і каже про можливу окупацію Харкова. Чому така риторика президента різниця? Під загрозою не тільки Харків, під загрозою вся територія України. Коли два дні тому Володимир Зеленський давав цю заяву, де розказував, що не панікуйте. Ясно, що паніка – це не порадник, але людям треба говорити правду. Я не рахую до панікерів президента Сполучених Штатів, чи голову Єврокомісії, чи прем'єр-міністра Британії Джонсона, чи прем'єр-міністра Канади. Всі ці люди мають інформацію, мають розвідслужби. Я думаю, що величезна сьогодні реальна загроза російського вторгнення. Коли ми подивимося на інтенсивність цих переговорів, комунікацій, доставку зброї, візити сюди закордонних лідерів. Ну, все це не просто так відбувається. А чому ви українській розвідці не довіряєте? А найголовніше – це концентрація російських військ біля кордону. Це найбільша загроза. Вчорашні, подивіться, фотознімки, які оприлюднило агентство Рейтер. 140 тисяч військовослужбовців на кордонах України, тисячі одиниць військової техніки, зброї, яку женуть із Далекого Сходу. Олег Валерійович, але ж потрібна причина. Це, для це чого? Велика загроза. Для чого? Він же втратить більше, якщо дійсно відбудеться напад, ніж здобуде. Приємно, що я бачу адекватну людину, яка це розуміє. Хотілося б, щоб в Кремлі так само це розуміли. Путін, єдине, що його стримає від загрози, це не санкції. Санкції – це як зайцю стоп-сигнал, ні про що. Він восьмий рік проти Росії санкції, не дуже вони їх стримали. Єдине, що стримає Путіна – це його усвідомлення однієї простої істини. Коли він піде сюди війною, з широкомасштабною війною на Україну, він тут собі голову і хребта зламає. Тому що ми будемо боротися за кожен метр нашої землі. І все. І нехай вони не думають, що це буде легка прогулянка, як в Афганістані. Чи хочуть українці війни на своїй землі? Безумовно, ні. Ви не знайдете ні одну людину, яка скаже, що він хотів би, щоб тут була війна. Ні.
чи претендуємо ми на чужі землі, як це робить Путін? Ні. Нам чужого не треба, але і за своє будемо воювати, боротися і не віддамо. Олег Валерійович, я пропоную зараз послухати президента Володимира Зеленського стосовно Харкова. В інтерв'ю Washington Post Гаран припустив, що повномасштабне вторгнення, про яке всі так активно говорять, зокрема міжнародна преса, в першу чергу почнеться з Харкова. Увага на екран. Харків, який перебуває під контролем уряду України, може бути окупованим. Росії потрібен привід. Скажуть, що захищають російське мовне населення. Харків має понад 1 мільйон громадян. Це не буде просто окупація. Це стане початком великомасштабної війни. Володимир Зеленський, президент України. Олег Валерійович, при цьому Лавров не один раз вже казав і сьогодні вчергове повторив після зустрічі з Блінкеном, держсекретарем Сполучених Штатів, що наступати не збираються, що в планах такого не було, немає і бути не може. Не можна вірити жодному слову ні Лаврова, ні Путіна, ні будь-кого іншого. Подивіться, будь ласка, риторику. Для того, щоб перемагати ворога, його треба знати. Тому я постійно моніторю, що відбувається в Росії. Подивіться риторику їхніх виступів, в їхній Держдумі, у їхніх засобах масової інформації. Якщо вони не збираються нападати на Україну, для чого 140 тисяч військ біля українських кордонів? Для чого з Далекого Сходу до кордону з Україною гнати смерчі і інші реактивні установки? Для чого концентрація російських військ на білоруському напрямку? Для чого реєструють у Держдумі проєкт постанови про визнання Росії терористичних організацій ЛНР, ДНР? Розмови на російських ефірах про захист російських громадян. Спочатку громадянам України примусово роздали російські паспорти на Донбасі, а тепер їдуть їх захищати, бо вони російські громадяни. Чим це відрізняється від того, що робив Гітлер у 38-му році, коли захоплював Судети, захищаючи німецькомовних громадян, Чехословакії тоді ще й? Чим це відрізняється від нинішня риторика російських лідерів? Чим вона відрізняється від Геббельса, від Гітлера, які так само всі їм загрожували, то Польща, то Чехія, то німецькомовних захищати треба, закінчили з Другою світовою війною. Тому вірити їхнім словам не можна. Нас можуть переконати виключно їхні дії. Ви не хочете війни? Помните, як ті пісні? Хочуть ли русські війни? Доведіть цьому світу, що русські не хочуть війни. І оці неадеквати, які сидять у Кремлі, теж її не хочуть. Відведіть для початку російські війська від українських кордонів. Вам тут нічого не загрожує. Олег Валерійович. Україна – це не та держава, яка буде нападати на Росію. Ніякої потреби у тому, щоб тримати російські війська, сотні тисяч військових на українському кордоні, немає. Ми не загрожуємо Росії. Я поправлю вас, 8-е скликання, там, де ви були присутні. На жаль, так… Я не був там присутній, я там працював. Ну, як де ви працювали, так, безумовно. Я але саме восьме. Щоб бути присутніми. Де ви формували порядок денний? Можна я так скажу? Абсолютно з іншого боку зайшла. Але так Верховна Рада 8-го скликання і не визнала ЛНР, ДНР терористичними організаціями. Ми не можемо так говорити, тому що це не відповідає дійсності. Я про інше. Пам'ятаєте наш один ефір з вами, де ви сказали, що маєте інсайт? Це було в грудні. Що Зеленський збирається ввести воєнний стан. Після цього була прес-конференція Зеленського, де Зеленський вас згадав ні злим тихим, каже, Ляшко там на нашому, значить, інвестиції йдуть через Ляшка, люди залякані і так далі. Але зараз от ви говорите теж так, ну, ви вірите в те, що напад може бути. Ви говорите про те, що ви бачите, ви спостерігаєте, ви дивуєтесь, чому там така риторика. Але там в Росії риторика така воїнственна вже 8 років стосовно України. І це ми бачимо з 2014 року. А от паралельно з вами зараз, з вашою відповіддю, Зеленський абсолютно спокійний. От я хочу, щоб ми почули зараз. Нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги, а також емоції інвесторів та кон'юнктура для бізнесу. Послабити Україну, щоб примусити до поступок, створити такий фон, щоб наше «ні» звучало слабше. От Олег Валерійович, є Олег Ляшко? Людина, до якої прислухаються українці. І є Зеленський президент. Кому українцям вірити? Тому що ви кажете, от, да, є реальний ризик війни. Зеленський каже, це все нападають на ваші нерви, а не на землю. От
Дисонанс. Я думаю, що вірити треба в першу чергу фактам. А є факти, що Росія реально може завтра напасти? Безумовно. А це Росія зараз не окупувала Крим, а Росія не купувала частину Донбасу. Так це в 14-му було. А не російські війська сьогодні в нашому Донецьку і Донбасі, що їм заважає напасти на будь-яку іншу частину території. А коли ми щодня бачимо, як світові лідери через день дзвонять Зеленському, і коли йдуть величезні комунікації, які ми бачимо і не бачимо. Ну це ж не дитячий садок. Я думаю, що їм в їхніх країнах є чим займатися. Але якщо вони щодня займаються Україну, якщо вони кожен день піднімають питання про загрозу російської безпеки, повірте мені, і спецслужби, і розвідка там працюють значно краще, ніж ми думаємо. І коли президент Сполучених Штатів про це заявляє, я довіряю тому, що він заявляє. З приводу того, що говорить президент Зеленський, він багато чого говорив, і про зниження тарифів, і про зниження цін, про що він тільки не говорив. А підсумку виходило зовсім навпаки. Обіцяв, ви згадайте, я вважаю, що в цій ситуації, що сьогодні є, Зеленський і в ситуації істерії, в ситуації боязні, в ситуації нагнітання страху. Зеленський винен не менше, ніж Путін. Тому що 3 роки тому Зеленський, згадайте, ще йшов на вибори, я вам за 2 тижні принесу мир. Ви до чого докерувалися в цій країні нашій за 3 роки? За 3 роки. Що сьогодні ми замість миру у кожній українській хаті люди сидять і трусяться. Буде війна чи не буде? Це Порошенко за 2 тижні збирався завершити. Зеленський собі рік давав, але про інше. 3 роки пройшло, ми далі від миру, ніж земля від сонця. А чому так? От чому так сталося? Да. Як наблизити мир? Ви ніколи не визнавали і зараз не визнаєте Мінські домовленості. А сьогодні, після зустрічі Лаврова з Блінкіним, держсекретарем США, держсекретар США сказав, що буде сприяти, щоб Україна, Зеленський і політики виконували Мінські домовленості. І це єдиний шлях у цього миру, про який ви говорите. Але от ми не бачимо бажання ні у Зеленського виконувати Мінські домовленості до кінця, ні у Росії. Мінські домовленості не можуть бути виконані з однієї причини. Але ж варіанти. Перше, є варіанти, нема безвихідних варіантів. Безвихідний варіант один – на кладбищі. Коли лежиш на кладбищі, тоді вже варіанта немає. А поки ти живий, поки б'ється твоє серце, ніколи не опускати руки, завжди шукати вихід з найгірших варіантів. Перше, згадайте контекст, в якому підписувалися Мінські домовленості. Дебальцевський котел, наступ російської армії, великі втрати. Мінські домовленості – це фактично написані під тиском для того, щоб зупинити російські війська. Чи можуть вони бути виконані без втрати Україною, суверенітету і незалежності? Ні. Тому що неможливо провести вибори на Донбасі, коли окупована територія, коли не відновлено контроль за кордоном, коли там російська зброя. Тобто фактично поставили воза попереду кобили. Тому ці Мінські домовленості, очевидно, одне 8-й рік від підписання цієї домовленості, чи 7-й. Вони досі не виконані. Вони Олег через 28 років не будуть виконані з однієї причини. Тому що їх неможливо виконати, а їхнє виконання потягне а за собою ж Блінкін сьогодні втратою говорив? України. Ну, Зеленський підписав вже і Мінські домовленості, і формулу Штайнмайєра в Нормандії. Да, те, що підписав, але Блінкін про що говорить? Мінські домовленості року не можуть бути виконані. І про це підтверджує час. Уже 6 років чи 7 пройшло, як вони підписані, вони не виконані. Тому єдиний вихід – не обманювати один одного. Чому Росія наполягає виключно на виконанні Мінських домовленостей, і як одна із сторін цієї домовленості відмовляється від будь-якого їхнього перегляду? Тому що ці домовленості підписані під військовим тиском і загрозою російської агресії подальшої проти України. Для Росії вони вигідні, тому що через Мінські домовленості вони намагаються інкорпорувати, вернути в тіло Донбасу окупований ними Донбас. Це означає, що ми вернемо окупований Донбас і втратимо розклад, розпадеться вся Україна. А чому вся Мінські домовленості? А? Чому інші регіони, які мають справу до Донбасу? Це суто проблема цього регіону, Донбасу. Якого Донбасу? Проблема Донбасу – це не проблема навіть України. Як? Проблема Донбасу – це проблема Європи і світу. Тому що проблема Донбасу – це окупація територій силою, це порушення кордону, це порушення прав людини, це порушення міжнародного права, це взагалі розвал архітектури, яка була побудована після Другої світової війни. Тому ми не про Донбас говоримо, про наш найкращий Донбас. Ми говоримо про те, що коли дозволити Путіну окупувати
окупувати Донбас, окупувати Крим, окупувати далі, продовжувати агресію без наслідків, увесь світ вергнутий буде в хаос. Будь-яка держава. Сьогодні Росія, завтра будь-яка інша. Силою, тому що в них більше зброї, у них більше армії. Будь-яка держава може захопити сусідню державу, будь-яка держава може ігнорувати міжнародне право і кордони. У що ми прийдемо? Ядерні держави, це приведе нашу планету, наш світ. Всі зараз говорять про кліматичну катастрофу. Ми з такою політикою, щоб не стояли на порозі ядерної катастрофи, а не кліматичної. Пане Лешко, ви праві 100%. Ворог, який ігнорує кордони, який ігнорує міжнародне право, який вбиває в 21 столітті. На чудовій українській землі, де завжди був хліб, сало, пісня, щиродушність і добросердечність. Сьогодні що? Сьогодні ми кожен день бачимо то зброю, то війна, то смерть, то мир. Олегу, що перетворили? Наше завдання – це зупинити агресора, звільнити землю і вернути мир на нашу найкращу землю. А пан Олегу, ви кажете, що ви зараз більше довіряєте американському президентові Байдену, да? Щодо скупчення, заявам, да, да, щодо скупчення, да, російських військ біля наших спільних кордонів, ніж нашому президенту Зеленському. Але я хочу нагадати, що Байден у якості… Президенту… Да-да-да. Алло. Не кажіть мені, будь ласка, Альо. Я нашому президенту Зеленському не зараз не довіряю. Я йому ніколи не довіряв. І я перед виборами всім українцям казав, голосуйте за Ляшка. Ляшко принесе мир, принесе добробут, хліб на стіл, роботу і повний холодильник кожній людині. Да, але пан… Люди повелися, давайте по приколу підтримаємо Зеленського. Підтримали, що сьогодні всі сидять, бояться, буде війна. Що, всі 15 мільйонів по приколу підтримали? Тому 15, да, мільйонів проголосували, ну, за Зеленського. Ну хіба можна підтримувати? Що, всі які прикалісти? Слухайте, я не можу розуміти. Ви поведете свою людину до вчителя, який її нічому не навчить? Ви поведете своїх батьків до ліки, до хірурга, який оперуватиме, перший раз взявши скальпель? Ви сядете у літак, де пілот ніколи не тримав штурвал літака? Ну, Олег Валерійович, то Олег чому Валерійович, ви країну, ні свою медика, найкращу ні на лікаря, країну, Антон, секунду, довіряєте, да, некомпетентним дилетантам і уродам? Аналогія трошки некоректна, тому що президентство – це довіра, і тут у нас кожен з президентів – це людина, яка вперше стала президентом. У нас не як Путін, у нас не як Лукашенко, у нас кожен, окрім Кучми, два терміни був. Да? Всі інші вперше і востаннє були президентами. Я з вами не зовсім згоден. Чекайте, Ющенко, банкір. Ну, яке відношення він до президентства має? Я з вами має? Не так зовсім згоден. Президентство – це не лише про довіру. Президентство – це компетентність. Президентство – це відповідальність перед нацією. Людина, яка посіла президентську посаду. Не відповідає. Президентство – це володіння ситуації. Президентство не можна імітувати. Навіть якщо ти вперше обраний, навіть якщо ти не був там, грубо кажучи, системним політиком, ти не займав якихось державних посад. Президентами, зрозуміло, що не народжується. Але президентом виключно може бути людина в будь-якій країні, не лише в країні. Людина, яка має для цього внутрішній стержень, переконання і компетентність. Якщо ви обираєте на посаду президента людину, яка бреше, яка не знає, що робити, в якої недостатньо компетентності, яка не здатна сформувати команду, не скаржіться тоді, чому ми так живемо. Не скаржіться на те, що втрачаєте робочі місця, на те, що падає економіка, на те, що вони фактично проводять політику, як більшовики, а то браті поділіть, живучи одним днем, замість того думати, щоб про перспективу України. І тоді не скаржіться на це. Тому що ви самі обираєте некомпетентних дилетантів. Ви обираєте, наймаєте на роботу людей, які повинні вам, вашим дітям і для країни зробити краще. І зробити сильнішою країну. І дати цій країні успіх і перспективу. Якщо вони цього не дають, який вихід? Перевибори і обрати нових людей. Пане Олегу, ви коли були, я перепрошую, Антоне, рушієм 8-го скликання Верховної Ради України, і коли приїздив у якості віце-президента Джозеф Байден, якому ви зараз довіряєте більше, ніж президентові Зеленському, і коли Байден із парламентської трибуни закликав все ж таки виконувати Мінські угоди, казав, що альтернативи цим угодам немає, і що це те, що зараз потрібно Україні, і 8-е скликання з вами у тому ж складі аплодували всі віце-президенту на той час Америки, ви тоді вже розуміли, що Мінські угоди, як ви зараз кажете, зруйнують увесь суверенітет нашої країни? Якби ви стежили за моїми виступами в парламенті, я розумію, що у вас були більш важливі справи,
Тому я вам нагадаю. Прошу. Фракція Радикальної партії єдина, яка не голосувала ні за зміни до Конституції, ні за законодавство, де визнаються Мінські угоди. З самого початку, з 2015 року, з моменту підписання цих угод, ми стверджували і, на жаль, час показав. А чому ви тоді зараз довіряєте людині, яка апелює до Мінських угод? Я намагаюся закінчити відповідь. Ну, ви ж мені так само даєте поставити питання. І, на жаль, час показав, що ці угоди неможливо виконати без втрати суверенітету. Ці Мінські угоди не повернуть нам ні Донбас, ні Крим. Треба міняти угоди, треба міняти формат переговорів. І треба, в першу чергу, самим бути сильними. Коли країна сильна, не лише армія, хоча це безумовно перш за все, сильна економіка, сильний робочий потенціал, сильна армія – це єдина можливість вернути мир і територію. А у який момент, я перепрошую, пане Олегу, це ж важливо для нашого глядача, у який момент ви саме зрозуміли, що Мінські угоди – це зрада? У 14-му році там Мінськ, або у 15-му Мінськ-2, чи вже трішки пізніше? Коли саме ви це зрозуміли? І чому? Я ще раз відповідаю. Да. З 2015 року, одразу, з моменту, да? підписання Мінських угод, Радикальна партія категорично їх не визнала. Ми вважаємо ці угоди такими, які не принесуть мир Україні. І час, на жаль, 7 років після Мінських угод це підтвердив. Тому ми наполягаємо, оскільки ми прагнемо нашій країні миру. У мене болить серце кожен день, коли я бачу повідомлення з фронту про поранених чи загиблих. Мільйони українських громадян, цивільних, діти, старики, молодь страждає. 2 мільйони людей, переселенців з Донбасу, в тому числі мої родичі, коріння по мамі з Донбасу, які втратили мирне життя. Олег, і тому Валерій, моя мета, моє завдання і мета кожного в цій країні, відповідальної людини, відповідального політика, зробити все, щоб вернути мир в нашу країну, вернути території і для цього шукати інші ключі. Якщо ви бачите... Але Радикальна партія ключі не запропонувала. Побутова, ми завжди пропонуємо. Якщо ви бачите побутову ситуацію, вам не підходить один ключ, що ви робите? Ви берете інший. Не підходить другий, ви шукаєте третій. Поки потрібно ви не знайдете того ключа, який дозволить вам вирішити вашу проблему. А можете нагадати ключі? А нам кажуть, нам дали зламаний ключ у скважині, він застряг, він 7 років там стерчить, ми біля того ключа все щось крутимо. Його викинути? Звичайно. Вийти з Мінська? Звичайно. Новий замок поставить, нові двері броньовані поставить на кордоні. Олег, запропонуйте, будь ласка, і зробити зараз все, щоб Україна була і українці захищені. Дивіться, є декілька варіантів і в цьому кріслі. Запропонувати, пропоную. Да. Я пропонував 7 років, пропоную ще раз, скажу. Перше, це відновлення української економіки, це ключ до всього. З бідними ніхто говорити не буде. Коли є сильна українська економіка, це не тільки повернення людей, а це і гроші, в тому числі на армію. Ми побачили і по Афганістану, і по інших країнах. Ніхто нікого не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. Тому нам треба виділяти гроші на армію, на оборону, на спецслужби, на військово-промисловий комплекс. У нас ворог на кордоні, я читаю сьогодні повідомлення, Харківський завод переходить на одноденний робочий тиждень. Да, Харківський завод, подібні йому заводи повинні працювати 48 годин на добу, забезпечуючи армію, фронт усім необхідним. Оце можливість повернути наші території. Але плюс дипломатія. Як цього досягти? Дипломатія. Не ворогів навколо себе плодити. Це все абстрактно. Що значить абстрактно? Бумажку не запропонуєте нам? Що? Бумажку, кажу, з планом. Ну, де Зеленський, план Треки. Б. Я вам дивіться. План... Ви говорите абстрактно, весь світ так діє. Ні, але просто, да, ми маємо просто зрозуміти, до якого рівня має дійти економіка України, щоб зрозуміли, що ми можемо точно говорити. Точно до того рівня, що 5 мільйонів людей не виїжджали в Польщу, ну, на полуниці. Слухайте, Литва, Латвія живе краще дійти нас, але там виїжджають. А конкретика, на жаль, боюся, в нас ефіра не вистачить на конкретику. Я вам можу по пунктам розказувати. Для цього починаючи від дерегуляції, судова реформа, податкова реформа, переобрання влади, чесні вибори. Подивіться, що робить влада. Хочуть вернути назад мажоритарку, щоб фальсифікувати вибори. Подивіться, що роблять з податками. Піднімають податки, інвестори тікають з країни. Подивіться ціни на газ і на комуналку. Подивіться на ціни в магазинах. Олігархам, своїм партнерам по коаліції, Веревському, дають, знижують податки, людям піднімають податки. Кажуть, безплатний газ комусь дадуть. Кому ви безплатний газ даєте? Олігархам. Ви що, ціни на хліб знизили? Ціни на курку знизили? Ціни на олію знизили? Ні. Люди платять ще більше. Тому, якщо ви хочете конкретики, до ранку можемо говорити про абсолютно конкретику. Олег Валерійович. А якщо говорити глобально, да, то план один.
Україна має стати сильною. Коли ти голий, коли ти босий, коли ти позичаєш копійки, ходячи на зовнішніх ринках, хто з тобою буде говорити? Хто тебе буде поважати? Чого ти можеш досягнути? Олег Валерійович, економічний блок, він суперважливий, це правда. Ви згадайте до історії, секунду, до історії. 38-й рік, вересень місяць, так. 1938-й, зустріч, переговори канцлера, рейхсканцлера Німеччини Гітлера із прем'єр-міністром Британії Чемберленом. Сидять, взяли карту, історики ж, Гейдлер і всі інші, Гадлер, розказували потім. Сидять, взяли карту, ділять, домовляються, як зупинити. Йдуть на поступки Гітлеру. Що віддали Гітлеру? Чехословакію. У цей час, коли Гітлер і Чемберленом сидять, великий гітлерівський кабінет, сидять зручно, п'ють каву, нікуди не спішать, ділять світ, ділять Європу, ділять Чехословакію. В цей час у приймальні у Гітлера сидить президент Чехії Бенеш. Його рідну країну ділять, президент Чехії, вони дерибанять його країну, а президент сидить у приймальні, чекає. Потім із приймальні, із кабінету Гітлера виходить Чемберлен. Бере під руку Бенеша і каже, ну ти знаєш, ми там порішали судети, віддамо ваші, щоб зупинити Гітлера. І поставили перед фактом, при тому, що у Чехії і Британії, так само як у Франції, була угода, умовно кажучи, нинішнє НАТО, що якщо нападуть, і така ж угода була між Польщею, Британією і Францією, що якщо нападуть на якусь одну із країн, Британія, Франція заступляться за ці країни. Що сталося у підсумку? Віддали Гітлеру частину Чехії, потім він захопив усю Чехію, потім напав на Польщу. Ніхто не вступився. Союзники ні Франція, ні Британія. Тільки вже коли напав на Польщу, вимушені були вступити у війну. Але за два тижні перед цим домовилися у Москві уже друга таємна угода. То одна була в Гітлера в 38-му у вересні місяці, а в серпні 39-го у Москві. Поїде Рібентроп, міністр закордонних справ Німеччини, Молотов, міністр закордонних справ Радянського Союзу. Підписують таємну угоду, знову ділять Європу. Польщу знову ділять. І закінчується це Першою світовою війною. Тому моє завдання – донести до нації, що ніхто не може за нас, ні в великих, ні в маленьких кабінетах, ні в таємних бункерах, ділити нашу країну, вирішувати долю нашої країни, долю нашої нації. Я не хочу, щоб ні в одній європейській столиці ставили президента нашої країни перед фактом, що ми за вашою спиною домовилися, що Путін відвів війська, ви повинні проголосувати Конституцію, ви повинні прийняти ракову пухлину сепаратистів, ви повинні ще що зробити. Українська нація – це велика нація, яка повинна навчитися себе поважати, яка вміє себе захищати, яка повинна заставити інших себе захищати, а не поважати, зараз, а не принижуватися. Абсолютно, але зараз от я оці уроки історії реалії навів для того, що історія повторюється по спіралі. Щоб те, що було з Чехословакією чи з Польщею, щоб не трапило зараз з Україною. Російська Федерація, саме Лавров, сказав про те, що Україна не становить загрози для Російської Федерації, але в тому випадку, якщо Україна буде нейтральною, позаблоковою, незалежною державою. І, до речі, Росія сьогодні сказала про те, що це Україна не є сферою впливу Російської Федерації і бути не може, але, звісно ж таки, і НАТО має так сказати, що Україна не є сферою впливу Альянсу чи Сполучених Штатів і так далі. Тобто зараз Російська Федерація стоїть на тому, щоб Україна була все ж таки там не з НАТО і не з Росією, а сама по собі. Олег Валерійович, а чи це не розгадка, а чи це не той ключ до деескалації ситуації в регіоні? Скажіть, будь ласка. Хто може нам, незалежній суверенній державі, диктувати, куди нам іти чи не йти? А ми не визначились ще, Олег Валерійович. Ніхто не спитав у людей. Це ви не визначилися. Український народ визначився. А як? Парламент минулого скликання, в тому числі і фракція Радикальної партії, очолювана мною, проголосували за зміни до Конституції, де написано членство в НАТО і в Європейському Союзі. Стратегічна наша мета. І наше завдання туди йти. Коли ви кажете, не просто йти, а набути членства. І коли ви кажете, Лавров каже, що коли Україна не буде в НАТО, тоді Росія нічого не зробить. Україна 30 років незалежності не в НАТО. Наше нечленство в НАТО зупинило Росію від окупації Криму і Донбасу? Тоді розвернулася Україна. Ні.
Ні, не зупинило. Це якраз той період, Україна розвернулася. Україна – суверенна, самостійна держава. Я прийду до вас у хату. Я вам скажу. Не треба. От бачите, якщо ви мене без запрошення… Я закінчу, це важливі питання. Будь ласка. Без запрошення, коли я прийду до вас в хату, ви ж будете недовольні? Ні, ну чому вам російські, довольна буду. Чому російські солдати без запрошення повинні приходити на нашу землю? Чому Москва повинна диктувати, що суверенна держава Україна, членом в яких союзах має бути, і визначати нашу долю? Коли Росія член, наприклад, організації Шанхайського договору, коли Росія член БРІКС, коли Росія член ОДКБ, Україна ж їм не розказує, ви знаєте, ваші війська чи ваші членство в тих чи інших організаціях нам загрожують чи не відповідають нашим економічним інтересам. Ми не можемо нікому диктувати свою волю, ні маленькій країні, ні великій країні. Чому Росія вважає, що вона може нам, нашій нації, диктувати, де нам бути, з ким дружити, як розвиватися, куди рухатись і так далі. Ми поважаємо право Росії на їхній суверенітет і самостійне визначення свого шляху. І ми хочемо, щоб поважали наше право. Але, коли Росія, Олег Валерійович, тут є коли але. Росія іронія. Ставить нам умову. Іронія в тому, що в декларації про державний суверенітет саме і вказано, що ми позаблокова країна. І на цих умовах ми отримали цей суверенітет. Ми отримали суверенітет не як подачку від когось. За цей суверенітет сотні років українці життя віддавали. Тому розказувати, що тому ми отримали суверенітет на якихось умовах, від кого ми її отримували. Почитайте великий договір, так званий, про дружбу між Україною і Росією 97-го року. Почитайте договори про базування Чорноморського флоту в Україні, починаючи з 92-го року. Де в тих договорах написано? Там написано про те, що Росія поважає кордони, незалежність і самостійність України, суверенітет. Суверенітет – це в тому числі і право країни визначати свій шлях розвитку. 30 років назад була одна ситуація, світ міняється, країни визначають, де їм вигідно. Візьміть Узбекистан. Від часу створення ОДКБ були членами ОДКБ, в 96-му чи 97-му році вийшли, потім знову вступили. Візьміть Норвегію, візьміть Фінляндію, візьміть Францію, яка була членом НАТО, потім вийшла. Кожна країна сама визначає свій шлях розвитку. До речі, ще один фальшивий аргумент, який наводять росіяни. Мовляв, членство України в НАТО – це підльотний час для їхніх ракет до Москви за 16 хвилин. А членство прибалтійських країн у НАТО – це який підльотний час до Калінінграда чи до Москви? А членство Польщі у НАТО, а Румунії, коли вони теж всі на кордонах – це фальшиві аргументи. Справжня мета Росії в одному – відновлення Російської імперії, що, до речі, Путін успішно робить. Білорусію окупували, Казахстан після кривавих подій, де руками росіян розстріляли казахів народ, який повстав проти свавілля влади. Не кажіть так. Окупували. Чому не кажіть так? А як мені казати? Це не правда. А що правда? А що правда? Брехня про те, що там терористи. Ну, а ми не бачили. 3 тисячі казахів розстріляли. Сім'ями розстрілювали. Це терористи, 14-літні діти. Це дуже важлива і тендітна тема для казахів. Те, що відбувалося в Казахстані, те саме могло б бути в Україні. Таким же було в 14-му. Слава Богу, що не у нас тисячі людей. Пан Ляшко, ви просто, дивіться, я декілька разів за ефір повторюю, що ви все правильно говорите. Але тут, дивіться, тут така історія. От те, про що Антон питав, те, що зараз я помітив. От ви про Росію, то що яке право вони мають нам диктувати? Абсолютно погоджуюсь. Вони не мають права нам диктувати, що, як, коли і куди. Да? Але дивіться, яка хитрість. От знову ж таки, 8-е скликання. Ви згадали Конституцію і змінили депутати. Але ж ви теж хитро змінили. Ви не запитали у народу. А є розділи Конституції, які не можна чіпати. Це міжнародна політика, геополітика. І це треба питати у народу на референдумі. Ви преамбулу змінили, хитро. Інша є історія з Україною, яка готова вступити в НАТО. Україна не готова вступити в НАТО. Сьогодні це знову Америка повторила на переговорах з Лавровим. Вчора Байден сказав, Україна поки не вступить в НАТО, тому що Україна не готова. Тобто фактор того, що нам Росія забороняє, він на другому плані. Ми не готові. Чому лише 20%? Які 20%? Вон ми вже з'ясували з військовими експертами, 10% навіть стандартів не виконано ні за Порошенка, ні заради 8-го скликання, ні за Зеленського, і за 9-те скликання. Тобто Україна, знаєте, як в анекдоті про насильника? Ви так мене хочете, як я вас боюсь. Ну, так і тут.
Росія може думати все, що завгодно. Ми тут, певно, не хочемо. Тому що ні чорту українська влада, і це не про Зеленського, не робить. Чому так? От в мене питання. Перше, коли ви кажете, змінивши Конституцію в минулий парламент, задекларувавши шлях України до НАТО, Євросоюзу, зробили якусь хитрість, як ви кажете, і не спитали в народу. Я категорично з вами не згоден з однієї причини. Тому що парламент – це є виразник народу. В парламенті представлені політичні сили, за яких люди голосують на виборах. І коли конституційна більшість, більше 300 народних депутатів, члени радикальної партії, в тому числі, які ми туди не приїхали самі по собі, за мене проголосувало мільйон людей. Мене ці люди уповноважили захищати їхні інтереси. Я вважаю, що захист національних інтересів і моїх виборців, і загалом громадян України – це членство України в НАТО. Але Конституція тому що наш позаблоковий пише, статус не захистив нас від російської агресії і від втрати території. Ви ж поважаєте Конституцію? Договір НАТО передбачає стаття 5, що у випадку нападу на одну з країн всі члени НАТО її захищають. Я хочу, щоб українці жили в мирі, щоб українці жили в безпеці і щоб Україна мала перспективу розвитку і майбутнього. Це означає, що сьогодні єдина можливість – це бути членами цього захисного альянсу, який в тому числі й допоможе українській армії, українському сектору безпеки вирішувати багато із тих проблем, які реально є в країні. Я абсолютно з вами згоден, що багато речей, які треба робити і не зроблені. На жаль, за один день неможливо зробити. Але за 7 років після російської агресії, з 2014 року, давайте говорити, що є очевидні речі. Відновлена українська армія, яка захищає свою землю, здатна дати відсіч ворогу, суспільство, яке підтримує свою армію сьогодні. А якщо суспільство підтримує армію, це не переможна армія. Є конкретні критерії. Тому конкретні критерії сьогодні один, завтра другий, вирішувати їх треба. Для цього треба збільшувати фінансування, збільшувати навчання, збільшувати роботу військово-промислового комплексу, віддавати цьому максимальний пріоритет. Тому що є відома не мною вигадана прислів'я. Не хочеш годувати свою армію, будеш годувати чужу. Я хочу годувати свою армію, я хочу, щоб ця армія захищала, я хочу, щоб українці спокійно спали вдома і не боялися за свою безпеку і за своє майбутнє. Олег Валерійович, і ще є один момент – це Європейський Союз, а саме позиція Німеччини, яка досі навіть не дає зброю на прохання українського уряду для відсічі на Донбасі. І зараз, ясно, можна навіть зрозуміти їхню логіку. Тому що, якщо Україна буде в НАТО, то це ракетні установки в Калінінграді на Берлін. Тобто це підльотний час, про який ви кажете. Ну, це ж теж нагнітання. І очевидно, що тут позиція Європейського Союзу, а саме Німеччини і Франції, вона буде такою і надалі. Скільки відсотків там по НАТО Україна не виконала оцих обов'язків, все одно позиція їхня не зміниться. Чи не я так? Їхня? Німеччини і Франції, зокрема. Чому ви так думаєте? Тому що якраз це є загроза для них. Відсіч Російської Федерації НАТО. Вода камінь точе. Тільки покійник не міняє своїх поглядів, як казав британський... Думаєте, можна переконати? Британський прем'єр Чемберлен казав, що я стільки разів міняв ці погляди, да, коли його спитали, чому, тільки покійник не міняє. Вік живе, вік учись. З роками отримуєш досвід, нові знання, нову компетенцію. Сьогодні думав так, завтра так. Післязавтра можеш думати по-іншому. Це не значить, що ти міняєш свої принципи. Це значить, що ти отримуєш більше інформації, розвиваєшся. І головне, як кажуть, не бути покійником, не закостенілим. Тепер щодо членства в НАТО. Ви кажете, і ви кажете, що от Україна не в НАТО, бо вона не готова. Ні, я думаю, що причина не лише в тому, що ми не готові. Причина в тому числі, ви правильно сказали, в небажанні деяких країн-членів НАТО, тому що вони вважають, що вони таким чином членством України в НАТО спровокують Росію на подальші дії. Я вважаю, що це помилкова позиція. Ця позиція спростовується самим очевидним перебігом подій і фактами. Не членство України в НАТО не врятувало нас від російської агресії. То, що Німеччина відмовляється, я вважаю, займає чи абсолютно неправильну, недружню і несоюзницьку позицію, коли відмовляється надавати нам зброю, водночас будуючи Північний потік і розказуючи, що це, мовляв, не геополітика. А що це тоді? Коли в Росії 45% бюджету формується за рахунок продажу енергоносіїв. Потім цей бюджет іде на фінансування російської армії і агресію проти України. Якщо ви, німці, платите Росії мільярди доларів за їхній газ, чому я проти того, що в Україні
Україна купує в Росії російську електрику. Тому що коли мільярди доларів, українська влада, президент Зеленський, його партія міняють закони, купують в Росії чи в Білорусі російську електрику і російське вугілля, замість того, щоб купувати вугілля в Україні, давати роботу шахтарям і українським енергетикам, а потім питають, Росія закуповує зброю. Так вона ж на наші гроші і закуповує зброю. Тому я закликаю Німеччину змінити свою позицію. Її позиція сьогодні, я вважаю, що вона не наблизить нас до миру і до того, щоб зупинити Росію. З приводу НАТО все ж таки уточнення, і раптом Німеччина, Франція змінять свою позицію. А ми в НАТО без Криму підемо? Чи ми підемо як Крим українська територія, але вступимо в НАТО, тоді НАТО одразу повинно відвоювати для нас Крим? Яким чином ось ця... Ну ви ж самі згадали п'яту статтю якраз таки, да. Так? Мають напасти, якщо ми вступаємо без Криму. А якщо з Кримом, ну тоді для чого нам НАТО, якщо ми самі відвоюємо якщо до того часу Крим? Якщо я правильно розумію, про Крим Антон питає, тому що Крим Росія в своїх документах визнала... своєї території. Донбас не визнала. Да, Росія навіть внесла зміни до Конституції, де казали, що Крим, ну коли злодій бере чуже, і потім розказує, що це його, ну це ж не значить, що воно його. Навіть якщо він про це напише. Коли у бабусі беруть, користуючись її станом немічним, фальшують довіреність, і потім викидають її з квартири, бо виявило, що вона підписала якусь довіреність і втратила житло. Так це ж не значить, що винувата бабуся, а винуваті ті шахраї, які забрали в неї квартиру. Так само і тут. Росія може в своїх конституціях, документам написати все, що завгодно. Але ніхто в світі, крім паріїв, не визнає Крим російським. Увесь світ визнає Крим українським. І, безумовно, ми повинні робити все, щоб вернути Крим. Так, а як нам вступити в НАТО? В НАТО без Криму. Окупація Криму чи Донбасу не заважає Україні стати членом НАТО. Але тоді щодо НАТО повинно відвоювати не повинно, для нас. НАТО нічого нам не повинно. Якщо ми станемо членом НАТО. Ви самі сказали, що мають воювати. Стаття 5 статуту НАТО зобов'язує, якщо є військовий конфлікт, а у нас Крим окупована по нашому закону територія, а якщо є окупація, значить це війна. Так. Ну, тобто по логіці речей, агресія. НАТО має зібратися всі ці 30 країн по солдатику і Крим назад. Ну, тобто НАТО має воювати з Росією тепер. Сьогодні японські курили окуповані Росією. Відійшли до Росії після Другої світової війни. По сьогоднішній день між Японією і Росією немає договору, мирного договору. Вони не можуть через ці територіальну суперечку за Курили ці чотири острови підписати мирну угоду. Японія має союзницькі відносини найтісніші із Сполученими Штатами. У Японії стоїть військовий контингент Сполучених Штатів. Сполучені Штати не воюють на боці Японії з Росією за ці острови? Ні, не воюють. От так само відповідь на ваше питання. Крим наш, це не його тимчасова окупація, не заперечує того факту, що Україна повинна бути в НАТО. Крім того, якщо вже говорити дослівно про статтю 5 Вашингтонського договору, то там передбачено, якщо ви прочитаєте, що напад на одну з країн тягне за собою захист. Формально кажучи, напад на Крим відбув в 14-му, де Україна в тому році не була членом НАТО. Це якщо підходити формально. А якщо підходити реально, я вважаю, що треба використати всі інструменти, міжнародний тиск, санкції, дипломатію, економіку, гуманітарну сферу, для того, щоб вернути і Крим, і Донбас. Застосування військової сили – це як крайній аргумент. Хотілося б найменше, але порох треба тримати сухим і завжди Олег Валерійович, ви наче знали. 10 хвилин, Олег Валерійович, без пороха ми вас не відпустимо. Якраз і хотіли вас поцікавитись вашою думкою. Цілий тиждень ми спостерігали за цією епопеєю. Хтось каже, це шоу, влаштований самим Порошенком і самим президентом Зеленським. А хтось каже, що ні, це спроба реально притягнути Порошенка до відповідальності за те, що він ось так торбами возив гроші на Донбас і купував українське вугілля. В кожного своя позиція. Олег Валерійович, ви як дивитесь на цю ситуацію? Порошенко винен, не винен? Чому суд відпустив Петра Олексійовича під особисте зобов'язання, якщо прокуратура підозрює п'ятого президента аж у цілій державній зраді? Радикальна партія під моїм керівництвом 5 років була в опозиції до президента Порошенка. У нас є про що в нього спитати. З Порошенка є про що питати. І за що питати. Але в даному випадку я вважаю, що ці кримінальні переслідування – це політичні розбірки, які абсолютно дуже невчасні, зважаючи на зовнішню ситуацію, безпекову ситуацію. Я вважаю, що в нинішніх умовах
українська влада, український президент Зеленський повинні не ворогів шукати і переслідувати політичних опонентів. Чи мене, як Зеленський давав команду посадити в тюрму, чи когось іншого, а робити все для об'єднання політиків, незалежно при владі чи в опозиції, незалежно від того, в парламенті чи поза парламентом. Коли нація роз'єднана, коли люди між собою гризуться, це слабка нація, не здатна перемогти. Сьогодні треба з'ясовувати, відкласти все в бік. З'ясовувати тоді, коли загроза зовнішня буде усунута, коли країна буде збережена. Потім з'ясовувати, хто кращий, хто гірший. Сьогодні всі, хто здатен захищати країну, кривий, сліпий, дурний, розумний, красивий, всі повинні зробити все, що можуть, хто більше, хто менше, всі повинні зробити для захисту країни. Тому що це наша країна, вона одна країна, іншої країни в нас немає, і час для розборок на потом. Сьогодні всі разом треба об'єднуватися. Але ж закони тому ще завтра, працюють, пане Олегу. Завтра я хочу вам повідомити, що завтра до 30 політичних сил в рамках Київського безпекового форуму ми проводимо круглий стіл, і радикальна партія теж бере участь у цьому круглому столі, де ми плануємо підписати декларацію єднання заради захисту країни. А хто ініціатор? Ініціатори – це Київський безпековий форум під головуванням Арсенія Яценюка. Це пов'язано зі справою Порошенка? Ні, це пов'язано, ніяк не пов'язано із справою Порошенка, хоча, наскільки мені відомо, там буде присутній Петро Порошенко. Це пов'язано виключно із зовнішньою загрозою смертельною, яка нависла над Україною в результаті загрози російської агресії. Радикальна партія, я як лідер радикальної партії, закликав і закликаю всі політичні сили. Сьогодні міряться не рейтингами, до лампочки рейтинги. Не збережемо, не захистимо країну, не буде ні виборів, ні рейтингів. Сьогодні головне завдання не рейтинги чи вибори. Сьогодні головне завдання захистити і зберегти Україну. Вас почули, вас підтримують люди. Дивіться, протягом нашого ефіру ви декілька разів, ну, під час обговорення безпекових питань, повторили історію про складності Донбасу. Він наш найкращий, але він зараз окупований. Там ви там казали терористичні організації, там дійсно є терористи, там є сепаратисти і так далі. Тут зрозуміло, історія дуже складна. Я згадав історію ще одну. Арсеній Петрович Яценюк в 14-му, якщо мені не змінює пам'ять, говорив про те, що не можна закуповувати вугілля в так званих ДНР, ЛНР, тому що це фінансування тероризму. І він, як прем'єр-міністр, ніколи на це не спромагнеться. Зараз фактично ДБР, Генеральна прокуратура, інкримінують Петру Олексійовичу саме фінансування тероризму по справі з Медведчуком. От ви зараз говорите дуже правильні речі. Ви знаєте, як ця Мелінда, коротше, британська послиця, от так само, як ви сказали, що заради стабільності треба об'єднатися і боротися з зовнішньою навалою. Мелінда Сімонс. Але чи треба заради цієї стабільності, щоб Путін не напав, закривати очі на реальну державну зраду? Або на реальне фінансування тероризму, якщо це доведуть. Тому що так же ж можна прикрити дуже багато злочинів. Від вбивств, від мародерств до реальних державних зрад. Якщо Порошенко дійсно винен, чи не має він реально справедливо сидіти у в'язниці? Будь-які злочини, безумовно, мають бути розслідувані. Але сьогодні ми бачимо, що правоохоронні органи, ну, це інструменти виконання політичних замовлень. Коли президент Зеленський дає команди порушити кримінальну справу проти Ляшка і посадити в тюрму. За що мене хотів Володимир Зеленський посадити у тюрму у 2019 році? За те, що наша партія першою виступила проти придбання російської електрики. І з того часу ми заплатили, щоб ви всі знали, ми заплатили за російську електрику більше мільярда доларів. Так от я хочу, щоб цей мільярд доларів йшов на зарплати українцям і на робочі місця українцям, а не в Росію чи Білорусію. А мене за це в тюрму хотіли посадити. Політично. Тому да. Політично мотивовані переслідування, які сьогодні здійснюються проти політичних опонентів за командою президента Зеленського, повинні бути припинені, відійти у минуле. Ви зараз фактично виправдовуєте Порошенка. Тому що сьогодні завдання Володимира Зеленського, який волею українських громадян, волею Господа Бога, обійняв
Заслужено чи не заслужено, справедливо чи несправедливо – це інше питання. Але волею українців він обійняв посаду президента країни. Що має робити людина, яка є президентом країни у той час, коли нашій країні загрожує окупація, військова агресія, смертельна небезпека? Не відпочивати регулярно, війна війною, а бід по розписанню, а зробити все, як президент, щоб об'єднати націю. Згуртувати її, підготувати до відбиття агресії і захистити країну. Президент повинен зводити не рахунки, президент не повинен мілочитися, президент не повинен із опонентів робити ворогів, а президент повинен об'єднувати націю. А якщо державна зрада? Якщо державна зрада, кожен має відповідати і сидіти в тюрмі. У вас є якісь претензії до Порошенка взагалі? Я вже сказав, вагон і тележка. Ми 5 років, радикальна партія, в опозиції до президента Порошенка. Ні від одного слова моїх виступів в парламенті я не відмовляюся. Але сьогодні я вам ще раз скажу. Сьогодні треба всім об'єднуватися. Презумпція не винуватися. У Порошенка 15, як мінімум, відсотків рейтинг. Для чого розколювати націю? У мене до Порошенка є претензії. Я був до нього 5 років в опозиції, але завтра я разом із Порошенком і з іншими політичними лідерами буду сидіти за круглим столом і сподіваюся, що підпишу декларацію єдності заради захисту країни. Слуги народу там мені будуть? Байдуже, як там прізвище. Всім Порошенко, імунітет, чи хто бо Путін нападає. До ясно. Речі, на що слуги народу? За моєю інформацією, слуги народу відмовилися брати участь у цьому круглому столі. Це показує, якщо вони завтра справді не прийдуть, якщо вони проігнорують цей захід і відмовляться підписувати цю декларацію єднання всіх політичних сил, це показує, які недалекоглядні, які абсолютно неадекватні до ситуації люди сьогодні у владі. А хто ініціатор, до речі? Київський безпековий форум. Казав Олег Валерійович. Олег Валерійович, можливо, відповідь на питання стане в пригоді Петру Олексійовичу. Ви сказали, що президент дав вказівку вас посадити. Ми бачимо, що ви сидите в кріслі телеканалу «Наш». Це означає, що це ви тимчасово. На волі. Як вам вдалося домовитися, чи яким чином вдалося перемогти міцне слово президента вас посадити? Тому що правда завжди переможе. Тому що вони потягли мене до суду. Отака кіпа подання на мій арешт, вона в мене зараз вдома лежить у столі, на пам'ять, коли писатиму мемуари, опублікую. І ми в суді відстоювали нашу позицію. І суддя, я йому дякую, що прийняли правильне, справедливе рішення, тому що там, очевидно, було політичне замовлення. Володимир Зеленський дав команду порушити проти мене справу, яка не закрита по сьогоднішній день. Вони її знову передають до суду. Володимир Зеленський особисто давав команду посадити мене. З однієї причини, тому що я його політичний опонент, тому що він мене боїться, тому що він опускається до того рівня, де використовує правоохоронні органи для переслідування своїх політичних опонентів. Як думаєте, і тому, боїться? Що я, як лідер радикальної партії, говорю правду, що купувати російську електрику – це погано, що платити гроші до російського бюджету – це погано, що робочі місця треба українцям створювати, що бюджетні гроші платників податків українців повинні йти на український бюджет, на зарплати українців, на фінансування нашої медицини, освіти і так далі. Ми мільярди віддаємо росіянам. Вони окупували нашу територію. Ми завдяки слугам народу, слугам олігархів, мільярди віддаємо росіянам. Так. А потім ходимо по всьому світу, просимо, дайте нам 3 копійки долару. Олег Валерійович, хвилинкою раніше ви сказали, що треба об'єднуватися, і хвилину просто розносили зараз слуг народу. А яким чином тоді ви знайдете якісь точки дотику і компроміси? Ми готові дати свої знання, свою підтримку в цей важкий для країни час і Зеленському, кому завгодно. Ось моя рука йому. А. Якщо він не боїться, і якщо він здатен чути свої політичні опоненти. А ці руки нічого опоненти. Не брали? Ось зараз вашу руку візьму. А давайте візьмемо, давайте станемо. Ці руки брали, зброю, все, що треба, брали. Олег Валерійович, ми сьогодні запитуємо в людей, навіщо влада нагнітає ситуацію. І в нас серед варіантів відповіді, щоб прикрити свої економічні помилки, щоб ввести надзвичайний стан, чи щоб спровокувати санкції щодо Росії. І в нас, ви знаєте, оце є дуже популярний варіант, що прикрити свої економічні помилки. І, власне, з цими пов'язують саме час справу Порошенка. Я не виключаю, що будь-які інсинуації владою робляться нагнітання.
питання, щоб відволікти увагу громадян від космічних цін, від космічних тарифів і всього іншого. Але що робить українська влада? Це питання українських громадян до влади. Що ми маємо зробити, щоб захистити країну і змусити владу захищати країну? Що ми повинні зробити, щоб бути впевненими, що коли ворог піде, не дай Бог, на нашу землю, то кожен не підніме руки і втече, а кожен буде її захищати. Кожен оце сьогодні наше чоловіки, завдання. І жінки, жінок в армії? У 41-му році, коли Гітлер напав на нашу країну, і чоловіки, і жінки, і діти – і всі захищали Олег країну. От так само і сьогодні. Кожен українець повинен захищати Україну. Росіта вже встала на військовий облік, ваша дружина? Так, да, до речі, її повістку прислали. Серйозно? І ви не проти? А чому я проти? Звичайно, ні. Більше того, я звертаюся зараз до всіх членів радикальної партії. Зважаючи на ситуацію в Україні, записуйтеся до територіальної оборони. Йдіть у воєнкомати. Записуйтесь до територіальної оборони, беріть зброю, щоб кожен зі зброєю захищав країну в разі необхідності. Да, пане Олегу, ви абсолютно вірно кажете, що зараз така ситуація непроста в нашій країні, що треба, щоб всі політичні сили об'єднувалися. І коли, за вашою логікою, там Офіс Президента або там безпосередньо президент дає вказівку щодо переслідування політичного, да, із кримінальними провадженнями, там Петра Олексійовича Порошенко, або вас, зокрема, особисто, це... політичне переслідування, яке зараз не на часі. Це одна історія. Але чому, коли Держдеп США накладає санкції на наших з вами співгромадян, зокрема від опозиційної платформи «За життя», це не політичне переслідування, да, і це, скажімо так, справедливість. Підкажіть, будь ласка. Правильно роблять, що накладає санкції, тому що вони працюють на Росію. Всі, хто працює на Росію, це вороги України. А у вас є докази цьому? Якщо вони наклали санкції, значить у них є докази. Ви довіряєте Сполученим Штатам як собі? Дивіться, я їм довіряю точно більше, ніж українській владі. Але ж саме вони вимагають виконання Мінських угод, проти яких ви виступаєте. Вони можуть вимагати все, що завгодно. Mm-hmm. Україна повинна робити те, що вигідно Україні. Сполучені Штати захищають свої інтереси. Ми, українці, повинні захищати свої інтереси. Наш інтерес у тому, щоб бути сильними. Водночас ми дякуємо Сполученим Штатам, ми дякуємо всім партнерам, хто сьогодні в цей важкий час разом з нами, поряд з українцями. Всі, хто зараз, ми ніколи не забудемо. Всі, хто проти нас. Всі, хто хоче теж іти зі зброєю на нашу землю, ми теж ніколи цього не забудемо. Дякуємо вам, Олег Ляшко. Олег Валерійович, давайте по карантинному. Лідер радикальної партії Олег Валерійович Ляшко в нас ексклюзивно був гостем. Чекаємо вас. Всього найкращого. Назаров далі. А ми повернемо.